Сьогодні у випуску. Живуть у підвалах. В Оріхові залишається 1700 мешканців. Лампочки на обмін. Чи безпечні та якісні? Книгу-рекордсменку евакуювали до Запоріжжя. Останній тиждень наче затишшя перед буревієм, розповідає жителька Оріхова пані Олена. До цього місяцями росіяни випускали по місту від 100 до 300 снарядів на добу. Нині ж, каже жінка, обстрілюють переважно вночі. Живуть люди вже 7 місяців без електропостачання та газу. Єдине, що є – водопостачання. Його на вулиці Олени Миколаївни відновили 14 лютого. Ну, наскільки ми не знаємо, дізель качає. Оце. А світу немає. А світла, газу немає. В підвалах живемо. Будинок у мене більш-менш. На подвір'ї розірвалось 3 ворожі снаряди. Лісопосадка, що знаходиться поруч, всіяна уламками російських ракет, розповідає Тетяна Васильівна. Зруйнували і її будинок, тож змушена жити у літній кухні. Ночі в підвалі, а так в літній кухні. У нас весь крайок пустий, собакам варим їсти, котам. Волонтери нам дуже помагають. Дуже багато в нас собак, 25 котиків. І більше десятка собак в неї так само побросали. Ворожий снаряд влучив і у будинок пана Сергія торік у листопаді. Чоловік в той момент був всередині. Каже, дивом залишився живий. Нині чоловік мешкає один у своєму кварталі. Вода – проблема. Воду з колодця. Колодязь 24 метри. Вода – це проблема. Тільки з колодязя. Колодязь 24 метри в глибину. Спробуй, потягай оце. А я інвалід. В мене рак горла в 56 років. Дрова он рубаю. Газ, правда, підвезли, балон газу. Тобто таке, їсти приготувати. Чоловік облаштував собі підвал, там ховається від обстрілів. Коли вибухає, тут усе ходором ходимо. Ми тут тільки коли бомблять, а так я в будинку сплю. А так, коли бомблять, я тут пересиджую. І собаки ще тут. Продуктами харчування жителі Оріхова забезпечують волонтери. Коли приїжджають, збирають запити на наступні поїздки, розповідає волонтер Артур Манукян. Як домовилось, ми приїхали черговий раз на роздачу в Таврійськ, село рядом, і щось нам потрібно далі. Ми вирішили, що приїхати до Оріхова, приїхали, заїхали до їхньої там міської, там, як це називаємо, державної якої адміністрації воєнної. Поспілкувались, вони кажуть, що потрібно все. Все, що є, взуття і бажуки, там тепловентилятори і там таке. І гуманітарна допомога. Приїхали, підготували та сьогодні виїхали. В нас було 450 наборів сьогодні продуктових. Запрос був на 350, але почти все пішло. Нині в Оріхові залишаються 1700 жителів. Більшість – люди похилого віку, повідомив міський голова Анатолій Хворостянов. А нікуди ми не хочемо їхати. Ми тут будемо на місці. Поки ми живемо, поки Оріхів живе, який він є, ну він живий. Я не боюсь, тобто своїх. Я не боюся. Тобто своїх я не боюся нікого. Прийдуть орки? Ну, тоді скільки вистачить сил, буду з ними воювати. Я не хочу тут руського миру. Це наша країна. Це Україна. Це Україна. Крина Галунова, Максим Савчук, Суспільне новини, Запоріжжя. Юрій Голінько працює рятувальником вже 23 роки, з них 7 – керівником. Від початку повномасштабної війни частина його підрозділів у Розівці, Кам'янці, Токмаку та Пологах опинилася в окупації. Чоловік згадує, побачивши техніку ворога, одразу почали складати план дій. Як продовжуватимуть працювати? Виїжджати ніхто не збирався. З нами ще продовжувати нести службу наші диспетчера. І до останнього вони також знаходилися з нами поруч. І це якби і для нас була підтримка, що, напевно, ради них, ради жінок ми продовжуємо нести службу. І не так, якби і хлопці мені часто казали, що як дівчата поруч, не так і страшно. Повномасштабна війна застала рятувальника в Пологах. Юрій Голінько каже, працювати було важко, оскільки одразу зник зв'язок, а окупанти залякували та всіляко перешкоджали роботі.
Коли ще був зв'язок, виїжджали на всі випадки. Люди дуже часто телефонували, не знали, не хватало нам техніки, щоб виїхати в усі адреса нашого міста. А потім, коли стало вже і зв'язком, зв'язок не стало зв'язку, тоді вже приїжджали самостійно, то лі сусіди, що трапилась біда, і ми, не задумуючись, виїздили, проїздили блокпости, показували все, що веземо, і верталися назад до пожежної частини. Працювати доводилося і під обстрілами, каже Юрій. В окупації, зокрема, допомагали людям. Підвозили воду, продукти харчування і допомагали евакуюватися. Морально дуже, дуже важко дивитися, і це коли гибнуть люди невинні. Коли вони, старі люди похилого віку, не знають, що робити. 1 вересня за наказом керівництва Юрій разом з частиною колег виїхали до Запоріжжя. Рятувальники в підрозділах Гуляйполя і Оріхова продовжують і далі працювати під обстрілами. Так як на цих територіях майже відсутні життєзабезпечення, ну, комунальні господарства, які раніше забезпечували населення водою, це всі обов'язки перейшли до наших підрозділів, які ще знаходяться на неокупованій території міста Оріхів і міста Гуляйполе. Кожну неділю ми на ці території привозимо хліб, так як майже туди не доставляється. І люди приходять, у нас функціонує пункти незламності в наших частинах. І люди з великою охотою приходять до наших бійців взяти хліба, поспілкуватися. Юрій каже, після перемоги повернеться на службу в рідні населені пункти. Маргарита Галіч, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя. День єднання відзначають сьогодні в Україні. Зокрема, у Запоріжжі хвилиною мовчання вшанували пам'ять військових, які загинули за Україну. Ми всі одна сім'я, треба стояти, захищати. Я, наприклад, хочу додому, хочу до батьків, яких вже год не бачила на окупованій території. Думаю, зараз треба, наоборот, всім ще більше об'єднатися, всій Україні, щоб перемогти і жити так, як ми жили у вільній Україні. Якщо в минулому році президент створив це свято для того, щоб об'єднати суспільство, то сьогодні це набуває дуже великої такої значущості, тому що сьогодні ворог хоче нас роз'єднати, але у нього цього нічого не виходить, тому що ми згуртувалися як ніколи. Ми сьогодні всі разом, і мешканці, і волонтери, і міжнародні організації, всі об'єдналися для того, щоб перемогти. Нагадаємо, президент України Володимир Зеленський оголосив 16 лютого Днем єднання з метою посилення об'єднання українського суспільства. Відповідний указ підписав торік, 14 лютого. Житель Запоріжжя Владислав Киящук розповідає, обміняв 5 ламп розжарювання на нові енергозберігаючі у перші дні кампанії, котра стартувала у місті з 3 лютого, і вже випробував удома. Я у себе енергозберігаючу лампочку поставив у коридорі і енергозберігаючу лампочку вкрутив у настольну лампу. Не всі з них придатні для використання у житлових приміщеннях. Про це розповів Суспільному голова громадської організації «Експертна платформа з енергозбереження» Ігор Черкашин. За його словами, у різних областях на обмін дають неоднакові за характеристиками лампи. Наприклад, ви прислали лампу «Осром». Наприклад, ви отримали лампу «Осрам». Це лампа для робочих зон. Це денне світло. Це дуже гарна лампа у порівнянні з тією, про яку я писав на своїй сторінці у Фейсбук, яку отримав колега у Києві, світловою температурою 6500 кельвінів, тобто синім світлом. Це взагалі лампа для використання у технологічних приміщеннях. Тому «Осрам» за світловою температурою дуже нормальна для робочих зон і цілком припустима для щоденного використання, але для вечірнього часу
Ввечері потрібно використовувати більш таке жовте світло. Ось ваш приклад, Белалюкс. Це вже лампи для дитячих спалень, вітальень. Теплі білі та жовті тони рекомендовані для комфортного сприйняття штучного освітлення, каже завідувачка лабораторії обласного центру контролю та профілактики хвороб Олена Нурієва. Ці відтінки, вони більше бадьорять людини, надають більш працездатності, а холодні відтінки, вони пригнічують нервовий стан. Якщо ми будемо казати про лампи світлодіодні, для житлових кімнат і для учбових кабінетів, там, де людина працює, важливо знати, що світлопередача від 2700 до 3300, якщо вище, там буде більше холодного блакитного кольору. Занадто велика світова температура, наприклад, 5. Занадто велика кольорова температура, наприклад, 5000 та вище, це для технологічних приміщень. А температура вища за 6500 кельвінів взагалі заборонена для використання в житлових приміщеннях в Європі. Друге актуальне питання – діапазон напруги, що вказують на пакуванні. Лампи з діапазоном від 170 до 260-270 вольт більше обезпечать від перепадів напруги. Ще є таке питання, як пульсація. Око не бачить цього мерехтіння, але воно є. Наведіть цифрову камеру смартфону або олівець на лампу і подивіться. Якщо є смуги, то це дуже неякісна лампа. Якщо мерехтить зрідка, доволі якісна. Кампанія з обміну ламп розжарювання на енергозберігаючі в області триває. На черзі села. У поштових відділеннях для цього доступно майже 93 тисячі ламп, сказала заступниця керівника Запорізької дирекції Укрпошти Оксана Скачкова. Наталя Чекулова, Максим Савчук, Суспільне, новини Запоріжжя. Вийти з кризової ситуації, відновити фізичне та психологічне здоров'я, розкрити можливості кар'єрного росту та розвинути творчий потенціал. У Запоріжжі запрацював простір «Вільне» для дівчат та жінок, які опинились у складних життєвих обставинах. З ними щодня безоплатно працюватимуть психологи, соціальні працівники, реабілітологи, менеджери, кар'єрні радники, громадські діячі. Простір створений за ініціативою міжнародних гуманітарних організацій та ООН, повідомив представник фонду ООН в Україні Артем Заруба. На жаль, за статистикою, випадки будь-якого насильства з війною, вони зростають. Тому які будуть запити, на них буде реагування і відповідно будуть проводитися відповідні заняття. Ми маємо змогу і орендувати, ну, наприклад, там спортзали або якихось тренерів. Є така можливість наймати там кар'єрних радниць. А потім тим дівчатам, яким потрібно бути якісь кар'єрні консультації, які захочуть стати фінансово незалежними, да, і розвиватися в професійному руслі, то це вже до нас, до іншого проєкту фонду ООН у галузі народонаселення і ЄФРІ, який називається «Вонахаб». Запорізький простір «Вільна» приєднався до загальноукраїнської мережі подібних центрів, організованих у найбільших містах України. Загалом їх планується відкрити 33, 28 стаціонарних та 5 мобільних для роботи у громадах, повідомив Артем Заруба. Найдовшу вишиту ілюстровану книгу-складинку «Кобзарю-200» вивезли з Оріхова до Запоріжжя. Знаходилася вона в місцевому центрі культури та дозвілля, який зруйнували російські військові. Видання довжиною 14 метрів 30 сантиметрів у 2016 році отримало нагороду Національного реєстру рекордів України. Відтепер тимчасово зберігатиметься у фонді Запорізького обласного краєзнавчого музею. Оріхів знаходиться під постійним обстрілом, і день, і вночі ці обстріли не припиняються ось майже вже рік, і тому дуже багато руйнувань, багато пошкоджень, і душа боліла за цю книгу і за цей витвір мистецтва. Присвячена вона була 200-літтю від дня народження Тараса Григоровича Шевченка. Над створенням книги у 2014 році працювали 24 майстрині, каже ініціаторка створення вишитого видання Лідія Мельник. Ми тоді назвали цю книгу «Віршами твоїми натхненно творимо». Ви бачите тут і воли, і сільське життя, і сільська хатина під кучерявими квітучими деревами, і берег річки. Ми повернемося в Оріхів після війни, після нашої перемоги. Ми будемо відновлювати музей, ми будемо відновлювати будинки культури, і це потім повернеться ця книга назад в Оріхів.